Сьогодні буду робити чизкейк з черешнями. І що мені для цього потрібно? Саме перше печиво. Печиво в мене є українське, називається до кави печиво. І я його маю 200 грам. І наламала от сюди блендер, буду зараз перемелювати. Ось бачите, печиво перемололось на порошок. Так, печиво все перемелене в порошок. У мене тут є 100 грам масла розтопленого. Додаємо до порошку. І все гарненько вимішуємо. І в нас утворилася ось така однорідна маса. Цю всю масу будемо перекидати в форму. У мене форма 22 см в діаметрі. І на низ я постелила пергамент, щоб було легше дістати наш чизкейк. А тут я дала такі бортики просто з файлика. Вирізала з файлика. І от зараз, коли насиплю, то вони розрівняються, бо вони були в мене поскладувані. І трошки вони, зараз висиплю масу, то вони стануть на місце. Тепер будемо гарнесенько розрівнювати по дну наше печиво. Просто треба так розрівнювати, щоб воно рівномірно розподілилося і втрамбувати його. Це буде наша основа для чизкейка. А далі будемо готувати сирну масу. Цими бортиками з ними легше витягнути чизкейк, і воно не буде нам приліпати до стінок форми, і воно тоді легше відділяється. Через що я її хочу використати. Якщо ви хочете зробити, наприклад, щоб ваш чизкейк мав стінки кругом з тіста, то просто дайте більше печива. Так, моє тісто є втрамбоване. Я поставлю пізніше ті. Нехай захолодає без них. Вони тільки мішають наразі. І печиво є втрамбоване. Я його поставлю в холодильник на годинку, щоб воно стягнулося і застигло. І тоді будемо заливати сирну масу зверху. Ось так гарненько все втрамбоване, ви бачите. Якщо ставити в морозилку, то буквально 15 хвилин вистачить. До сирної маси ми будемо додавати желатин, через що я взяла 20 грам желатину і заливаю приблизно 150 грам, 170 грам води, щоб нам желатин набух. І його розмішуємо. І дамо йому так трошечки постояти, щоб він набухнув. Зараз будемо робити сирну масу для нашого чизкейка. Даємо ванільку. У мене цілий пакетик, 9 грам. Сиру пів кілограма. Я взяла тільки 60 грам, бо черешні солодкі. Якщо у вас вишня, то дайте до 100 грам цукру, бо вишня кисленька. 200 грам сметани. Тепер всю масу будемо перебивати блендером. Тепер наш желатин, дивіться, гарненько набухнув. Зараз я його поставлю в мікрохвильовку і короткими імпульсами розігрію. Так, і желатин розтопився, бачите, став ріденький. І тепер ми його будемо додавати до нашої сирної маси. Так, потрошки. І перемішувати. Ось така однорідна маса в нас вийшла, бачите? Рідка маса. Її зараз буде дуже добре заляти в форму. Зараз будемо ставити в холодильник, щоб наша сирна маса застигла. І як вона застигне, от тоді будемо викладати наші ягоди чері, нашу черешню. Тепер зверху нам треба буде зробити желе, щоб заляти наші ягоди. От я взяла таких 2 пачечки желе чері. І висипала їх от сюди. І тепер в мене тут 600 грам води. Кип'ятка. І я його заливаю і добре розмішую. Тепер будемо чекати, поки цей настій не охолоне. А тепер будемо викладати наші чері. Ось так. По кругу.
Одна біля другої. У мене чери є почищені. Бачите, я камінчики повитягувала. А ви вже собі як хочете. Можете і цілі давати, але потім треба буде кожен камінчик витягувати під час того, як їсти. Можете використовувати і жовті черешні, і червоні черешні, і вишню. Любе, що маєте. Якщо ви не хочете, щоб ваші черешеньки спливали, як ви зараз будете заливати желе, то їх треба спершу залити трошечки, щоб вони застигли на споді і щоб вони з'єдналися з сирною масою. Тоді вони не будуть спливати. Отак трошечки заливаємо. І зараз я поставлю, щоб воно прихопилося в холодильник, а потім решту долиємо. Може воно і не спливе, бо черешня важка взагалі-то. Ну, буду пробувати. Може і не спливе. Але якщо щось маєте легше, наприклад, клубніку такими дольками, то тоді треба так, щоб воно застигло. Черешня є важка, особливо моя, бо вона дуже велика. Все рівно я його зараз поставлю, хай воно застигає, а тоді долию решта, бо я не хочу, щоб воно піднімалося мені вверх. Ставлю в холодильник. І пройшло в мене 2 години, і я вже хочу подивитися, може вже все застигло. Я так сподіваюся, що вже мало би застигнути. Так, будемо роз'єднувати кулечко. Легенько, о, кулечко роз'єдналося. Ось так. Легенько, все робимо легенько, помаленьку, не спіша. Опа. Бачите, мої черешеньки отут всі тримаються внизу. Але отут по центрі, де я саме більше ляла, желе, рідини, вони чуть-чуть піднялися капельку. Але ці тут дуже гарно по краях. Треба почекати довше, поки воно пристигне добре і черешеньки прилипнуть до сиру. От тоді можна його доливати більше. Тоді воно буде все втоплене. Але гарний получився. І зараз кусочок вріжу, а потім поставлю його сюди. Ось що ми маємо. Бачите, як гарнесенько захолонув. Ось так він виглядає. Ось так гарнесенько виглядає наш сирник або чизкейк з черешнями. О, і зараз попробуємо, як воно на смак. Ви знаєте, на смак обалденно. Що можу сказати? Добре, дуже добре. Дуже добре. І смачно, і гарно виглядає. І знаєте, як зробив отакий великий, то вистачить на цілу сім'ю. Всім по кусочку дістанеться, доброму кусочку. Так що, і все дуже добре. На смак то безподобний. Навіть нема слів в мене, щоб то все описати, наскільки воно смачно і наскільки воно є добре. Так що, кому сподобався мій чизкейк або сирник, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!